12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. На підступах до окупованої Горлівки українським армійцям вдалося просунутися вперед та зайняти сіру зону, в яку заходили бойовики. Цю інформацію підтвердив колишній очільник Донеччини Павло Жебрівський. Загалом, за його словами, для деокупації Донбасу українській армії вистачить 2 тижнів, але лише за умови, якщо Росія не втручатиметься у цей процес. Доба на передовій минула відносно спокійно, без втрат і поранень з українського боку. Штаб нарахував 7 обстрілів. Найбільші калібри, а це міномети, були у районі Кримського на Луганщині та Гнутовому на Приазов'ї. Заїхали якісь нові прицільно, б'ють, коротше. Чувствується, що ротація пройшла у них. Давно відчували зміну характеру? Та дня 3-4, мабуть, от цього. То, що почали лупити, коротше, у нас переходниками 80-ка міна полетіла. Ну, літає. Оттуда где-то тоже лупят. И вот эти РПГшники тоже лупят. У Держдепі засудили свавілля ФСБ. У Криму США закликають Росію звільнити затриманих жителів півострова і понад 70 незаконно засуджених українців. Припинити порушення прав людини і переслідування тих, хто виступає проти незаконної анексії, вимагає від Кремля і Британія. Нагадаю, російські окупанти у Криму арештували усіх 23 затриманих під час обшуків кримських татар. Київський районний суд Сімферополя у закритому режимі обрав їм запобіжний захід взяття під варту на 1,5 місяця. 2 дні тому в анексованому Криму російські силовики провели масові обшуки у будинках кримсько-татарських активістів. Лідер кримських татар Рефат Чубаров заявив, Кремль розпочав нову хвилю жорстких репресій. Із 2014-го Сполучені Штати надали Україні майже 1 мільярд 300 мільйонів доларів для зміцнення обороноздатності і поліпшення взаємодії з НАТО. Про це заявив прес-секретар Пентагону Ерік Пехон. Він наголосив, Штати, як і раніше, висловлюють повну підтримку суверенітету і територіальній цілісності нашої держави. Вашингтон схвалює прагнення Києва приєднатися до Альянсу. Водночас американський держсекретар Майк Помпео анонсував нові заходи підтримки України, щоб разом дати відсіч діям Росії в Криму, на Азовському морі та у регіоні загалом. За фактом масштабних вибухів на газовій заправці у Кропивницькому оголошено підозру керівнику підприємства та головному інженеру. Їм інкримінують порушення правил безпеки, що спричинило важкі наслідки. Прокуратура готує клопотання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Слідство наполягатиме на триманні під вартою. За інформацією прокуратури області, інженера правоохоронці затримали при спробі покинути територію України. Керівник підприємства нині в лікарні під охороною. Силовики просять громадян, які вважають себе потерпілими від вибухів, звернутися до Нацполіції або до місцевої прокуратури. Нагадаю, напередодні через серію вибухів на газовій заправці та автостоянці поблизу 4 людей опинилися у лікарні з опіками, 1 у важкому стані в реанімації. Вигоріло 20 машин. На Закарпатті викрили і затримали банду рецидивістів, яких підозрюють у скоєнні понад 40 злочинів. Це грабунки, автомобільні крадіжки, підпали майна. У банді 10 чоловіків, усі раніше судимі. Доведено, що вони обікрали більш як 30 автомобілів та викрали 4 елітні іномарки. Оперативники провели понад 20 обшуків, знайшли та вилучили речові докази, а також гроші, зброю без дозвільних документів та партію сигарет без акцизних марок. За ухвалою суду, 4 бандитів вже взято під варту. Щодо інших фігурантів тривають слідчі дії. Рік медичній реформі в Україні. За цей час 26 мільйонів наших громадян обрали свого лікаря. Нині у лікарнях справжній ажіотаж, бо багато хто думає, що декларацію із медиком треба укласти до 1 квітня. Насправді це можна зробити і пізніше, але з початку наступного місяця МОЗ змінює правила фінансування медустанов, тож можуть бути проблеми із плановим оглядом або, наприклад, вакцинацією у тих, хто лікаря собі досі не обрав. Як працює медреформа в Україні і чому підписати декларацію з лікарем необхідно. Все роз'яснить Анна Нестеренко. Тільки що був у лікаря, отримав допомогу, черги зникли. Для Володимира черги нема, бо він записався на прийом заздалегідь через інтернет. Ну, я записуюся, прізвище не знаю, прізвища мого лікаря. На понеділок є 5 місяців. Дуже зручно. Зробити це можна на сервісі HealthyMe. Просто обирайте потрібного фахівця за профілем, прізвищем чи лікарнею. Зручний час і готово. Усі, хто записався до сімейного лікаря Ірини, відображаються в її особистому кабінеті.
лікар заходить на свою сторінку, ми бачимо всіх пацієнтів і на який час вони сьогодні до мене записані. Так? На цій же сторінці і картка пацієнта замість колись паперових. Сюди лікар вносить дані про скарги хворого, історію недуги та призначення ліків. Я маю можливість більше часу приділити до пацієнта, а не витрачати цей час на те, щоб робити записи до картки. А пацієнт у будь-який момент цю картку може переглянути. І хоча в системі все передбачено, аби черг уникнути, в коридорі важко проштовхнутися. Це ажіотаж через підписання декларацій. Треба обов'язково до 1 апреля, іначе потім буде проблематично. Будуть платні аналізи і так далі. Лікарі ледь встигають, люди стоять по кілька годин і помітно нервують. Що ви хочете узнати? Як вам хорошо чи як вам плохо? Чому декларацію не можна заповнити через інтернет? Я просто теж дивлюся. Насправді укласти декларацію після 1 квітня ніхто не забороняє, спростовують у МОЗ. Ця акція безстрокова. Без допомоги нікого не залишать, однак від понеділка зміняться правила фінансування медустанов. Відтак у тих, хто досі не обрав лікаря, можуть виникнути проблеми із плановим оглядом або наприклад, вакцинацією. Щоб проголосувати на виборах, не можна просто явитися на виборчу дільницю і сказати, я хочу проголосувати. Да? Ти повинен бути в реєстрі виборців, да? І ти повинен прийти з паспортом. Тобто завжди є якісь правила. Так само в медицині, щоб отримувати планові послуги, потрібні правила, потрібна декларація, потрібен свій сімейний лікар. Закликають не панікувати і в поліклініках. Декларацію укласти встигнете. Хоча, зізнаються, найпопулярніші лікарі вже ліміт пацієнтів набрали і вакантних місць меншає. У нас за день було по одній амбулаторії до 70 декларацій і більше. 50-60% лікарів, які вже перенабрали вже в достатній кількості. Підписати декларацію можна не лише в державних, а й у приватних клініках, які уклали договір із Національною службою здоров'я. Їм за кожного пацієнта держава платить таку ж суму – 370 гривень на рік. І гарантує пацієнту перелік безкоштовних послуг. То, що требує НСЗУ, це все безплатно. Основні аналізи – общий аналіз крові, общий аналіз мочі, кров на сахар, і ще ряд аналізів. 1 квітня виповниться рівно рік від старту медреформи. Загалом за цей час свого лікаря обрали вже 26 мільйонів людей. Анна Нестеренко, Артур Турович та Данило Тузов. Факти. ICTV. Близько години тому у столиці на залізничній станції видобичі сталася аварія. З рейк зійшло щонайменше 7 вантажних вагонів. Подробиць поки небагато. На місці інциденту працюють залізничники, правоохоронці та надзвичайники. Вони з'ясовують, що стало причиною аварії. За попередніми даними, постраждалих немає. У вагонах перевозили будівельну суміш. Жодних офіційних повідомлень в «Укрзалізниці» не було. Відомо, що пошкоджені не лише вагони, але й залізничне полотно, тож рух потягів частково паралізовано. Брекзиту, згідно із запланованим графіком, не буде. 29 березня Британія мала покинути Євросоюз, однак поки не вдалося домовитися, на яких умовах. Сьогодні у британському парламенті має відбутися вирішальне голосування. Тереза Мей погодилася піти у відставку, якщо парламент підтримає її варіант угоди із ЄС. Під стінами парламенту від учора і прихильники, і противники Брекзиту. Одні вимагають врешті виконати обіцянку, інші закликають провести другий референдум. Петицію про скасування Брекзиту підтримали майже 6 мільйонів людей, однак уряд її відхилив. Якщо британський парламент знову не підтримує план договору, то країна номінально покине Євросоюз завтра. Такий вихід проходитиме за жорстким сценарієм, і це боляче вдарить по економіці королівства. Ми, люди бізнесу, чітко заявляємо, обрані нами представники не можуть більше ганятися за веселками. Їм слід починати ухвалювати чіткі рішення, навіть якщо вони їм не подобаються. Бо бізнесу треба створити нормальні умови для роботи. 104 мільйони євро виділив Євросоюз на проєкти з енергоефективності житлових будинків в Україні. Передбачається, гроші підуть на утеплення багатоповерхівок, якими керують об'єднання співвласників ОСББ. Фінансування відбуватиметься через Державний фонд енергоефективності. На нього у держбюджеті закладено 1 600 000 000 гривень. Частина коштів надається міжнародними донорами. На сайті Кабінету міністрів напередодні з'явилося повідомлення, що фонд почав фінансувати перші 15 проєктів із утеплення багатоквартирних будинків.
Повністю утеплене місто Жовква на Львівщині. 4 роки тому тут взяли певний курс на енергоефективність і багато чого досягли. Наполовину відмовилися від використання газу, модернізували систему теплопостачання, утеплили будинки і нині на фінальний акорд запустили оновлену котельню. Гроші на цей проект дали європейці, частину взяли з місцевої скарбниці. Як впроваджують зелені технології, що це простіше, ніж здається? Далі у нашому репортажі. Цей дитячий садок – одна з перших ластівок енергоощадного проєкту в Жовкві. У вересні 2017-го в будівлі отеплили фасад, оновили систему освітлення, а на даху встановили колектори. Тепер тепло отримують від сонця. Споживання тепла зменшилось на 60%. Що садочок почав платити за тепло на 60% менше з попередніми роками. Зекономлені кошти за перший сезон на теплі було приблизно 160 тисяч гривень. Не лише зменшилися цифри в платіжках, переваги після ремонту відчули й понад 150 маленьких вихованців. У садочку замінили двері та вікна і облаштували індивідуальний тепловий пункт. Ми не відчиняємо вікон, щоб там знижувати температуру, чи навпаки зайшло свіже повітря з двору, а воно само по собі регулюється. В садочку надзвичайно тепло. Діти почали хворіти значно менше. За 4 роки, відколи Жовква доєдналася до угоди мерів, у місті модернізували систему теплопостачання. Оновили 2 кілометри мереж, що дозволило на 30% зменшити втрати тепла. А головне, частково замінили паливо з надр на альтернативу – відходи деревини. І торік завдяки цьому комунальники зекономили майже 650 тисяч гривень. Котельня – останній акорд проєкту. Раніше вона була газова, тепер тут спалюють тріски. Мережі цієї котельні повністю замінені. Котельня, як я вже казав, з 2013 року абсолютно не споживає газу. Нині ж всі процеси від подачі палива до регулювання температури автоматизовані. Оператор лише наглядає за процесом. Котлів тут 2. Один твердопаливний українського виробництва, інший газовий. Він про запас. Якщо лютуватимуть морози, увімкнеться автоматично. Потужність котельні – 0,5 гігакалорії, зігріває 5 багатоповерхівок і дитсадок. Сьогодні 60%, скажімо, теплоенерго по Жовкві – тепла виробляє на альтернативі, 40% на газу, тому що одна котельня чисто газова. У майбутньому її планують перевести у резерв. Усі котли й труби придбали за грантові гроші. Загалом втілення енергоощадного проєкту вартувало 860 тисяч євро. 80% – грант ЄС, а решта – кошти з місцевої скарбниці. В Україні європейці допомагають майже 20 зелених ініціатив. На сьогодні Україна найменш енергоефективна в світі, але ситуація покращується. В Європейському Союзі ми маємо також підтримку для місцевої влади, щоб модернізувати громадські заклади. Європроєкт до 2030 року повинен на 40% зменшити викиди вуглекислого газу. В Жовкві це вже вдалося на 15%. Ніна Сукач, Богдан Павлечко, Факти, ICTV. Вантажники і мозолі невдовзі залишаться у минулому. Компанія Boston Dynamics показала нову версію робота Handle, який має колеса замість ніг. Може перевозити щонайменше 5-кілограмові коробки і акуратно складати їх рядами. Роботів Boston Dynamics уже щонайменше 7. Залежно від моделі, вони мають руки, ноги, вміють бігати, стрибати, займатися паркуром, лазять по деревах і навіть танцюють. Напередодні страус заблокував рух автомобілів між Рівненською та Хмельницькою областями. Розгублений птах бігав по дорозі та по селу Крупець Славутського району. Декілька годин його не могли впіймати. Врешті з'явився власник і збентеженого птаха забрав назад до ферми. Дивіться далі. Людина-привид. Чому 23-річна харків'янка, яка народилася і виросла в Україні, весь цей час не може отримати громадянство? Березові сльози на Волині почали збирати сік. Чим корисний березовий напій і куди його експортують? А ще американський серіал про Чорнобиль та виверження вулкана в Мексиці. Сьогодні останній день агітації кандидатів у президенти. Відзавтра в Україні день тиші. Забороняється будь-яка агітація. О півночі 30 березня комунальні служби зобов'язані все очистити від передвиборчої реклами, зняти борди. За невиконання до 5 000 гривень штрафу або навіть 4 роки тюрми. Також МВС закликало українців прибрати політичні аватарки із соціальних мереж, хоча за це відповідальності не передбачено. На цьогорічних президентських виборах працюватимуть понад 2 000 офіційних
спостерігачів. Процес голосування та підрахунок на виборчих дільницях контролюватимуть представники 19 міжнародних організацій із 17 країн. Традиційно до України прийдуть спостерігачі від ОБСЄ і багатьох європейських партій. Низка кандидатів йдуть ногу в ногу. І до сьогодні ми не уявляємо, хто із фаворитів кампанії матиме шанси перемогти в другому турі. І якщо не вистачатиме кандидатові сотні, десятки чи навіть тисячі голосів, то ви повинні пам'ятати, що серед тих голосів є також голос вашої лінії через те, що ви не прийшли на виборчу дільницю. Росія передумала надсилати своїх спостерігачів на вибори до України у складі групи ОБСЄ. У тамтешньому МЗС заявили, бояться переслідувань. Раніше ЦВК України відмовила у реєстрації 24 громадянам Росії, які планували спостерігати за виборами від Бюро демократичних інститутів і прав людини ОБСЄ. Рішення про недопущення росіян підтримують спостерігачі Українського конгресового комітету Америки. Від них до України їдуть 74 людини. До чого готуються американські спостерігачі? І для чого з року в рік їдуть наглядати за виборами своїм коштом? Про це мої колеги Юлія Ярмоленко і Костянтин Голубчик розпитали Андрія Добрянського, який очолить одну із таких груп. Для Андрія Добрянського це будуть вже четверті вибори, на яких він працюватиме спостерігачем. Із району, який називають українським селом у Нью-Йорку, він вирушає до справжніх українських сіл Закарпаття. Коли я їду, то я їду до таких селах, що від ОБСЄ ніхто не їхав, бо вони тільки на великий хайвей їдуть. Я не йду на одну дільницю, другу дільницю і назад спати. В один день я перейду, може, 13 селах. Тільки, щоб відвідати якнайбільше і показати, чи в Києві, чи до цілого світу, що були спостерігачі, і ми можемо перевірити, що тут були відкриті або не відкриті вибори. Загалом у команді спостерігачів Українського конгресового комітету Америки 74 людини. Українське походження серед них має половина. Спеціально для українців, як вони відчують, що приїхав спостерігач, іноземець, але має українську мову собою. Це найважливіше їм. Це відкриє досить більше дверей нам. Решта у групі – американські активісти, політики, журналісти, бізнесмени. Андрій намагається заздалегідь підготувати команду до особливостей знайомства з Україною. Перше зараз є весна, то я всім кажу добрі мешти, щось на дощу. А поза тим тільки відкрите серце, готові побачити для тих, що перший раз, то я буду їхати до Ужгороду з Києва на 16 годин. Треба буде розказати, як людям в купе трохи сала наїстися, трохи напитися. Будемо говорити допізна. Всі спостерігачі у цій групі – волонтери. За роботу на виборах гроші не отримують. Їдуть до України своїм коштом. Андрій каже, для багатьох найголовніше – досвід. А от російським спостерігачам, переконаний Андрій Добрянський, на виборах робити нічого. Він підтримує Київ у небажанні допускати їх до дільниць. Коли війна би скінчилася, то Україна може бути трохи більше відкрита. Але до того часу є танки, є наші моряки сидять у тюрмі. Україна має право запросити кого хоче і має певні закони. Допустити росіян – це є тільки право України. Андрій каже, і він, і решта спостерігачів готові до можливих провокацій Росії. Хоча не певний, що Москва сконцентрує свої зусилля на президентських виборах. Абсолютно. І Путін, і ціла російська влада буде мати якусь ідею маніпуляцію. Але треба думати, що бідні там в Кремлі, вони мають стільки виборів цього року, не тільки Україна, але треба маніпулювати Ізраїль, Європейський парламент, Словаччина, Естонія. Може і навіть якась важлива правда вийде, що це правда про одного кандидата чи другого, але що вийде зараз перед виборах. Так, як вони хотіли маніпулювати французькі вибори. Саме тому, каже Андрій Добрянський, так важливо мати спостерігачів навіть у найбільш віддалених від Києва куточках України, щоб шансу маніпулювати результатами або й легітимністю виборчого процесу ні в кого не було. Із Нью-Йорка Юлія Ярмоленко, Костянтин Голубчик. Голос Америки. Спеціально для ICTV.
Українцям, які мають стрес через вибори, варто обмежити час у медіа, соцмережах і не дивитися виступу кандидатів. Дослухатися таких порад психологів радить очільниця МОЗ Уляна Супрун. Вона наголошує, що через наближення виборів в українців зростає рівень стресу, тривожності, агресивного спілкування. Тому варто робити перерву у перегляді новин і не слід розвивати дискусії, які призведуть до конфлікту. Якщо надто часто вибори обговорюються в сім'ї чи в колі друзів, мінімізуйте цю тему. І які б не були результати голосування, пам'ятайте, життя продовжується. 23-річна Даяна Залевська не може проголосувати на виборах, не може отримати диплом чи купити квиток на поїзд. Вона називає себе привидом. Дівчина народилася і все життя живе в Україні, але в неї немає громадянства, а відтак і паспорта. Даяна вже 5 років, відколи повнолітня, оббиває пороги міграційної служби та результату – нуль. Ситуація абсурдна. Щоб отримати паспорт, треба надати прописку, а її не дають. Без паспорта. Як допомогти дівчині, Тетяна Доцяк з'ясовувала. Залікова книжка, да, з університету, з фотографією, що я можу предоставити, да, якщо потребує якийсь документ. Ця заліковка – єдиний документ з фотографією, який хоч якось підтверджує особу Даяни. Вже понад 7 років дівчина не може отримати найважливіший документ – паспорт громадянки України, хоча народилася і все життя прожила в цій країні. Скласти ЗНО без паспорта тоді допомогли в районному комітеті зі справ сім'ї та молоді. Вивчилася на психолога, але працювати за фахом не може. Диплом без паспорта не видають, аби хоч якось вижити, підробляє нянею. Я проучилась, да, но мені не дають диплома. Мені говорять, що ми не можемо, ну, вбити в базу, потому, ну, і щоб напечатати диплом, тому що нету паспорта. І я передвигатися не можу, навіть в той же Київ, от, поїхати, да, там, путешествувати або щось ще, теж не можу. На початку 90-х її батьки переїхали до України з Казахстану. Мама українка, тато поляк. Під час народження оформити громадянство чомусь не змогли, каже дівчина. У 16 разом з мамою звернулася до відділу громадянства та імміграції, щоб отримати права за фактом народження в країні. Документи там розглядали 2 роки і повернули назад без пояснень, каже дівчина. А з 18, як повнолітня, почала сама боротися за свої права. І знову їй відмовили. Вони говорять, що я можу бути громадянкою Казахстану, тому принеси справку з Казахстану. Таким образом, я тоді можу бути громадянкою Африки, якщо вони так. Ну, у міграційній службі кажуть, спочатку Даяні треба було довести, що вона є особою без громадянства. Для цього, окрім свідоцтва про народження, достатньо привести 2 свідків, які підтвердили б факт її проживання в Україні. І після цього розпочинати процедуру. Вчасно це зроблено не було, а тепер довідку міграційна служба видавати не може. До 17 квітня 2018 року у нас чіткий алгоритм був, з цим проблем у осіб без громадянства взагалі не було. На даний час, поки наказ скасований, поки новий законопроект не в стані закону, ми ці довідки видавати не можемо, і, власне, ніхто із державних органів не може. Дівчина звернулася до юристів Харківської правозахисної групи. Там знайшли спосіб. Мама Даяни також народилася в Україні, тож закон дозволяє здобути громадянство на підставі територіального походження. Але міграційна служба пакет документів знову повернула назад. Причина абсурдна, каже правник. Дівчина не надала документа, що засвідчує особу і прописку, а її неможливо отримати без паспорта. Не приймають. Ми кажуть, ми не знаємо, хто ви. Ми не можемо вас ідентифікувати, тому ми і не будемо їх брати. Ми залишаємо ці документи без розгляду і робіть з цим, що хочете. Це протизаконно, впевнений правозахисник. І разом з Даяною звернувся до суду. Але дівчину на засідання навіть не пустили, адже в неї, знову ж таки, не було паспорта. Тож варіантів немає. Або чекати ухвалення нового закону про статус осіб без громадянства нардепами, або надати розголосу ситуації. На наступне засідання Даяна обіцяє прийти з пресою. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». Офіційний трейлер серіалу «Чорнобиль» оприлюднила компанія HBO. Нагадаю, в ефір у США і Британії кіно вийде 6 травня. Це 5-серійна стрічка про сумнозвісні події 86-го року – вибух на Чорнобильській АЕС. Серіал показує хоробрих чоловіків і жінок, які пожертвували собою, щоб врятувати Європу від неймовірної катастрофи. Також розповідає про евакуацію жителів Прип'яті, рятувальну операцію і наслідки катастрофи. Зйомки відбулися торік у Києві та Вільнюсі. Головні ролі виконали дворазова Дарка премії «Оскар» Емілі Уотсон, Стеллан Скарсгард, Джессі Баклі та Джаред Харріс. Режисер-швед Йоган Ренк відомий за такими популярними серіалами, як «Ходячі мерці» та «Breaking Bad. Пуститися берега». Some of them.
Що було тоді? Що сталося потім? Безумство. На Волині почалася заготівля березового соку. Весна прохолодна, тож напій іде солодкий та прозорий. Український березовий сік експортують до США, Канади, Ізраїлю та Німеччини. Тому нині збирають за особливими вимогами, стежать, щоб весь процес переробки був органічним. Чим корисний березовий сік і за якими цікавими рецептами його консервують, знає Катерина Курбанова. Смачний дуже. Чистенький, як сльоза. Щойно потеплішало, заплакали берези. У волинських лісах збирають сік. Перший сік найсмачніший, хоча й сонця ще мало, він солодкий і прозорий. Березовий сік любить, щоб була погода така прохолодна. Почнеться розвиватися вже брунька на березі, і сік перестає тоді йти. Він стає мутний. Тому нині якраз гаряча пора для заготівлі. За добу одне дерево може дати 15 літрів корисного напою, а часом навіть удвічі більше. Сік із цих берез експортують до Ізраїлю. Саме тому його збирають у скляні банки, а не в поліетиленові пакети, як в інших лісництвах, щоб зробити з нього органічний продукт. Отвір шуповертом зробили і клиночка дерев'яного прибили. Цікаво, це спеціальні такі клиночки. Зібраний сік везуть до місцевого переробного цеху. Частину консервують за традиційними рецептами. Ми зараз називаємо сік бадьорість, настояний на шипшині, в який входить цукор, лимонна кислота і настій шипшини, який піде на Німеччину. А на замовлення Сполучених Штатів, Канади, Ізраїлю роблять органічний березовий сік. Це вимагає особливих стандартів, яких тут дотримуються. Комора різних поживних речовин, це мікроелементи, це вітаміни. Це сік без лимонної кислоти, чи сік без цукру, так як він заготовлений в лісі. Місцеві експериментують з березового соку, роблять квас, додаючи сухофрукти і просмажений ячмінь, а ще консервують з різними травами і фруктами часом до 100 літрів на родину. Це сік із шиповником на закритий, це з лимоном, це з чаєм каркаде, це з городиною гілячками, це з апельсином. Ранньою весною організм особливо потребує вітамінів, тому зараз березовий сік найкорисніший. Він почистить нирки, покращить обмін речовин і травлення, а ще чудово тонізує шкіру. Головне – пити його в міру, радять медики. Для оздоровлення 3 склянки соку на день, для дорослого – достатньо. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Рівень небезпеки підвищили в Мексиці через вулкан Попокатепетль. Виверження останніми днями постійно активізувалося. З жерла виривається густий дим, пара, газ. На довколишні пасовища, розташовані за 2 кілометри від гори, прилітають шматки розжарених порід. Жителів сусідніх населених пунктів попередили про можливу евакуацію, а доки закликали триматися на безпечній відстані від вулкана. Відвідувачі зоопарку Сіднея нарешті можуть познайомитися із недавнім поповненням дитинчатами надзвичайно рідкісного суматранського тигра. Троє смугастих малюків народилися у середині січня, їх ростили під пильним наглядом фахівців. Тепер тигренята достатньо зміцніли, тож їх представили публіці. Імен поки не дали. Суматранський – найменший з уцілілих підвидів тигрів. Він на межі зникнення у дикій природі на індонезійському острові Суматра. Таких тварин залишилося менше 400. В сіднейському зоопарку намагаються зберегти вид. Тут на світ з'явилося вже 21 суматранське тигреня. 6 слоненят рятували наглядачі заповідника із брудної пастки. Малюки застрягли у замуленій водоймі, яка спрацювала як болото. Їм загрожувала страшна смерть від зневоднення та голоду. Однак їхні розпачливі крики почули люди і прийшли на допомогу. Чому слонята відбилися від стади і чому старші їх не витягли – невідомо. На цьому все. О 15:45 Оксана Гуцайт продовжить цей інформаційний день. На все добре.